та тепла, проте небезпечна. У пошуках релаксу та порятунку від спеки люди недовго думають, чи беруть курс на озера та річки. Проте варто пам'ятати, що такий відпочинок далеко не завжди безпечний. Тільки за цей купальний сезон на водоймах Львівщини втонуло більше 20 людей. Тож, як поводити себе у воді, де плавати не варто та що робити в екстрених ситуаціях – далі у сюжеті. Тут навчають малечу плавати, проте для чого, здавалося б, вони ще зовсім юні та без нагляду на водойми не ходять. То чому ж так важливо, аби ваша дитина з самого дитинства вміла вправно поводитися на воді, нам розповів тренер із плавання Тивунюк Володимир. З дитинства легше дитину навчити, поки в дитини ще немає такого великого страху води. Пізніше у людини паніка і страх беруть силу на своєю волею. Маленька дитина взагалі не боїться води, і якщо її не налякати, то дуже легко навчити плавання. А навчити плавати можна будь-кого. Тренери розповідають, що 98% людей, котрі приходять у басейн, навчаться плавати. Проте дітям потрібно набагато менше часу, ніж дорослим, щоб почувати себе у воді як риба. Маркіян, попри юний вік, у запливі на 25 метрів фору дасть багатьом дорослим чоловікам. Каже, без плавання нікуди. Просто для себе треба вміти плавати, щоб, ну, тому що як навіть їдеш на відпочинок на море кудись і не вмієш плавати, ти себе якось замкнуто відчуваєш. Проте більшість українців на водоймі почувають себе досить впевнено. Плавають навіть на підпитку, а глибока вода їх не лякає. Тільки від початку цього року на Львівщині втопилося 27 людей. Дорослі досить часто порушують саме правила купання. Вони недооцінюють своїх сил, намагаються переплисти якусь водойму, а сил їм не вистачає, відповідно, вони не можуть цього зробити. Проте найприкріше, що у Львівській області втопилися уже 5 дітлахів, найменшому з яких було тільки 3 роки. Така тенденція впродовж року зберігається, та коли все ж трапила ситуація, де здавалося б усе, ще трохи потонете, вихід є. Рятувальники перш за все радять зберігати спокій. В жодному разі не впадати в паніку, тому що паніка – це найбільший ворог. Потрібно заспокоїтись, бажано покликати на допомогу. Завжди поряд буде знаходитися якась людина, яка зможе вам допомогти чи подати руку. Та коли ви помітили, що хтось тоне, спочатку варто об'єктивно оцінити свої можливості. Якщо цього не зробити, а одразу рвануватися на допомогу, то така ситуація може стати фатальною для обидвох. Ні в якому разі не можна підпливати спереду, адже в паніці вас можуть потягнути на дно. Потрібно підплисти ззаду і, тримаючи людини за шию чи попід руки, дотягнути до берега. Андрій Дідовудюк, Тарас Філь, «Правда тут».